Вітаю всіх в ефірі Харц Влащенко. І сьогодні будемо говорити про гучні заяви віце-прем'єра Олексія Резнікова про російську ядерну зброю в Криму та про можливість американських ракет на території України. Будемо говорити про те, що буде відбуватися в Україні восени. Про все це сьогоднішнім нашим гостем, лідером партії «Сила і честь» Ігорем Смішко. Генерал-полковник, історик та письменник. Розвідка – це його життя. Одразу після школи він одягнув погони. Став одним з наймолодших докторів технічних наук з військової кібернетики. З приходом незалежності в Україну він пов'язав свою кар'єру зі спецслужбами. На початку 90-х став першим військовим аташе України у США. Екс-голова Служби безпеки України, лідер політичної партії «Сила і честь» Ігор Смешко. Гість програми «Харц Влащенко». Вітаю вас, пане Ігорю. Ну, завжди, коли у нас зустріч, так складаються обставини, що нам завжди про що поговорити, розумієте? Я маю на увазі не в принципі теоретично, а про події. От події сьогоднішні, вони якраз на, для такої людини, як ви, для того, щоб ви прокоментували їх. Почну з Лукашенко, вчорашнього великої прес-конференції, де були такі симптоматичні заяви. Ми коротко їх обговоримо для того, щоб обговорити те, що сьогодні говорив Олексій Резніков та інші. Лукашенко звинуватив Київ в перекиданні зброї через кордони, заявив, що ніколи не підтримує силових сценарій на Донбасі. Вчора ж уже президент Зеленський сказав, що це неправда, що відкинув всі звинувачення і таке інше. З якою метою Лукашенко вже не вперше транслює цю ідею? Тому що ми розуміємо, що це ж не просто так говориться. З воєнної точки зору це є підготовка, в першу чергу, населення своєї країни, громадян, до можливої ескалації, в тому числі до можливого варіанту військового вирішення українського питання. Не забувайте, що ситуація з Білорусією драматично змінилась за останні часи після виборів в цій країні, не на користь наших національних інтересів. Угу. Білорусь має союз військово-політичний з Росією. Фактично її воєнна машина – вона інтегрована в машину воєнну Російської Федерації. І ці заяви, вони показують, що Білорусь, яка до того часу, ви пам'ятаєте, навіть на останньому інтерв'ю, мені здається, це було Дмитра Гордона, який брав інтерв'ю у Лукашенка, там було питання стосовно України, де Лукашенко сказав, що я через територію Білорусі ніколи не буде загрози для України. Зараз драматично ситуація міняється. Так, от хочу показати відео, я перепрошую, що я перебуваю, але от якраз воно про це. Прошу, покажіть нам про вчорашнє. От ви допригаєтесь до того, що я коли-небудь рискну, переступлю цю границю без оружия. Без оружия. И у меня будет там не 40% украинцев, а минимум 90%. И мы Украину вернем. І ми Україну вернемо. Я ж розумію, що вустами цієї людини говорить, в принципі, Путін. Да? І що це такий сигнал про те, що ці розмови йдуть. Чи може бути ескалація з боку Білорусі на території України? З воєнної точки зору ми повинні зараз переглядати всі свої стратегічні плани застосування Збройних сил України в абсолютно іншому вимірі можливих операцій воєнних проти України і ведення наших оборонних операцій. Ми фактично підковою вже опоясані єдиним фронтом союзної держави, і з трьох напрямків ми можемо бути атаковані. Це дуже, я не хотів би зараз, літо, хотів би гарні новини нашим глядачам принести, але як людина в основі своїй воєнна, мене непокоїть, що наше керівництво не розуміє і нічого не робить для того, щоб запускати економіку, дійсно реформувати армію, повернувшись до пересічного вояка, сержанта, офіцера,
для того, що дипломатія наша абсолютно була інша зараз вимір. І про це треба говорити з нашими єдиними партнерами, які є. І інформаційна політика абсолютно інша. Це дуже загрозливі речі. Вони, як правило, проводяться в своїх країнах диктаторами для того, щоб підготувати, створити образ ворога і послати меседжі країну, яка може бути об'єктом, в тому числі, агресії, послати меседжі, що ми сильні, ми мотивовані, це ви всьому винуваті, від нас, від вас заводиться до нас зброя, ви експортуєте до нас ці кольорові революції. Фактично, це єдина вже риторика Кремля і Білорусі. До того Білорусь, все ж таки, ви пам'ятаєте, вона витримала певний нейтралітет. Був нейтралітет стосовно Криму. Зараз президент Білорусі говорить про те, що ми можемо визнати анексію Крима. Зараз він говорить про те, що він дасть паспорта всім українцям, які знаходяться на території. Не забувайте, що на території Білорусі знаходиться військово-повітряна база, яка фактично є одна з кращих баз, де складовані запаси палива, озброєння ракетного, бомбового для того, щоб вести ефективні дії військово-космічних сил Російської Федерації як на Балтійському напрямі, так і на напрямі України. Це дуже загрозливі речі. І наше воєнно-політичне керівництво повинно відповідно реагувати на це. Але реагувати спокійно, перш за все, знову ж таки, піднімаючи економіку, тому що без економіки ми не зможемо забезпечити, по-перше, гідний рівень життя наших людей, за який вони будуть готові завжди захищатись. І, по-друге, дійсно переозброювати наші збройні сили і конфігурацію сухопутних військ, ВПС, ВМС, сил спеціальних операцій з новою зброєю, яка нам потрібна, для того, щоб ефективно навіть в цих нових воєнно-політичних умовах ми могли вести ефективну оборонну операцію, яка може завждати таку шкоду в разі агресії, яка унеможливить подальше просування на територію України. Перш ніж пройти до сьогоднішніх інтерв'ю Олексія Різника, я хочу вам задати питання, тому що ви самі мені нагадали, ви сказали, що нам конче потрібно зараз реформування нашої армії. Але, знаєте, там же ж теж ідуть зараз кадрові перестановки, і зараз там ряд людей вже не займають своє крісло, з'явилися нові люди. От, скажімо, мені дивно, чому, скажімо, новий заступник міністра оборони Ганна Маляр, яку ви теж пам'ятаєте, ми на деяких програмах зустрічалися, і вона займається тим, що там українська спортсменка сфотографувалася з російською спортсменкою, а не дійсно там ставити питання, які б мали до нагайних якихось проблем армії стосунок. Блискуче запитання. Що таке Міністерство оборони і що таке Генеральний штаб? Міністерство оборони повинно бути мозговим стратегічним центром. Воно повинно було б генерувати, як я говорив, якщо у нас нема союзників, якщо за нас ніхто воювати не буде, єдине, що у нас повинен бути стратегічний резерв. Такий, який дасть можливість в оборонній операції будь-якого супротивника без застосування ядерної зброї проти нас змусити зупинитися. Швейцарський варіант. Сама більша в Європі резервна армія, хоча в неї професійний склад десь 50-70 тисяч, але більше півмільйона вони відразу перший-другий день можуть поставити. Але для цього треба створити Міністерство оборони, молоді, спорту та у справах ветеранів. Ви розумієте, з молоді і спорту треба готувати патріотичне виховання, резерв. Там підготовлені до батальйонного рівня настільки прекрасно одні з кращих в Європі вояків. Ветерани, всі, хто йдуть в Збройні Сили, повинні розуміти, що соціальний захист, пенсія їх, до скінчання життя держава про них піклується. Ці меседжі є? Нема. Друге, оборона наша. Військово-промисловий комплекс. Нам потрібно відновити критичне виготовлення по напрямкам зброї. Максимально все, що ми можемо оборонну зброю робити в нас. Для цього потрібно ввести генеральних конструкторів, які відповідають по напрямкам. Танкобудування, ракетобудування, літакобудування. Але генератор замовлень – це Міністерство оборони. Скільки разів говоримо, чому не об'єднають Національний університет оборони
з Центральним науково-дослідницьким інститутом, повернуть будівлю історичну в центрі міста, де 100 суддів сидить на тисячах квадратних метрів, саме старовинна будівля, в якій більше 100 років готували офіцерів. Два роки чи три окупації тільки було фашистською, коли там не готували офіцерів. Віддали судам, викинули звідтіля, розкорочили краще обладнання. Чому це треба об'єднувати? Тому що генератор виробки тактико-технічного завдання для промисловості, що ми повинні, які види озброєння, він же Міністерство оборони повинен генерувати до нашої промисловості. І допомагати промисловості інвестиціями, замовленнями, супроводженням до самого останнього разом з генеральними конструкторами виготовлення цього озброєння. На кінець. Коли буде відновлена інституція, воєнні трибунали, воєнні прокуратура, воєнні слідчі, ми на сьогоднішній день кидаємо, прикриваємося добровольцями, батальйонами, як це ми робили. Потім тисячі з них садимо в тюрму садимо, тому що вони порушили цивільне законодавство. Нема воєнної юстиції до цього часу, нема воєнних трибуналів. Хто може затримати військову людину на наш мирний час в інших країнах? Поліція може затримати його, якщо він скоює злочин, і видно, що він загрожує життю. Але відразу передає воєнній поліції, і далі з ним розбирається воєнний трибунал, військові слідчі. Ми єдина країна, скільки років ведемо війну, і у нас нема органів воєнної юстиції. Воєнна контррозвідка. Не буде воєнної контррозвідки знову в особливий період. Беремо резервний, там можуть і кримінальні елементи, і п'ята колона супротивника, хто буде фільтрувати. Оце Міністерство оборони повинно генерувати, а не розбиратися з спортсменами. І крім того, ну при всій повазі, вибачте, ну гарний адвокат, гарний криміналіст. Це Міністерство оборони саме головне, що зараз потрібно. Нам потрібно зрозуміти, яка конфігурація сухопутних військ, військово-повітряних сил, військово-морських сил, сил спеціальних операцій, яка повинна бути, щоб ми знаємо конкретного супротивника. Союзна держава, припустимо. Ми ж не збираємося атакувати, але в оборонній операції ми знаємо їх конфігурацію відповідних цих сил. Де у нас зрозуміла наша стратегія, яку ми повинні мати конфігурацію, які види озброєння, яке ешелонування резервів повинно бути, оцим повинно займатися Міністерство оборони. А Генеральний штаб, він повинен бути всім забезпечений. Фінансування Міністерства оборони повинно забезпечити таке, щоб практичні вояки, вони були одіті, озброєні, соціально захищені, щоб пенсії були підняті в кінець до відповідного рівня. Оцим повинно займатися Міністерство оборони. Наразі ми цього не бачимо. Ми бачимо якісь шумові інформаційні меседжі без того, що міняється воєнно-політична ситуація навколо нас. Абсолютно інша ситуація. Ми розуміємо, ніхто за нас воювати не буде. Але ми, по-перше, не відновлюємо економіку як локомотив, який повинен дати ресурси для переозброєння армії. Армію ми абсолютно не реформуємо. І фактично... Всі війни ми ведемо в Фейсбуці. Безумовно. І оборонне замовлення. Ну, хто ж його формує, це оборонне замовлення? Якщо у нас нема якраз цього генератора, про який я говорю, треба негайно його створювати зараз. Воєнна наука повинна бути інтегрована з воєнною освітою. Хто, як не замовник, повинен сказати? У нас шалені речі. Патронний завод, який ми втратили... Волонтери прекрасні, вони як волонтери, фахівці, вони вивезли документацію. Я маю на увазі прекрасні фахівці заводу, які ми втратили в Луганській області. Вони відновили в Кременчугу. Вони вже поставляють лінії в Туреччину, але у нас нема замовлення від нашого міністерства і фінансування немає від Кабміна. Далі, в Хмельницькій області створили прекрасний наш малюк, автомат. Автомат, який характеристики має, блискуче, краще автомата Калашникова. Нема державного замовлення. Закупили трошки, але переозброєння навіть треба ж допомагати цим заводам. Треба інвестувати, треба оборонне замовлення. Ну, іноземні країни звертаються вже по цей автомат. У нас жодної підтримки нема. Де у нас генеральний конструктор, який відповідає за створення ракетної техніки? А це треба ранжування. Повітря-повітря. Тактична ракетна зброя в дозволених радіусах, а в перспективі у нас же є Южмаш, у нас же є Павлоградський завод, який виготовляє тверде паливно, технологію якої немає американців. Ну, хтось має це взяти в свої руки, розумієте? Міністерство оборони якраз і повинно, це все оборона.
А в нас є в Міністерстві оборони зараз глобально мислячі люди з відповідною освітою, з відповідним досвідом, які можуть виступити цим замовниками. Ну, в Сполучених Штатах є департамент перспективних розробок і новітних технологій. І там є відповідальний директор, припустимо, надзвукова зброя. Кожний знає, фахівець, війдіть в комп'ютер, White, прізвище цього виконавчого директора, який зараз, він вже зробив заяву декілька місяців назад, що зброя в них вже надзвукова, гіперзвукова, про яку Росія говорить, що ми зараз зробимо і ми зламаємо паритет. Він же попередив, що на озброєння Збройних сил Сполучених Штатів, вона вже не конструкторські розробки, не випробувальні екземпляри, а серійно будуть поставляти. І весь світ знає, хто конкретно це відповідає. Інвестиції йдуть через Міністерство оборони американські, перш за все, фундаментальні дослідження. Потім тільки підключається до цього приватний бізнес. Внизу, в самому по елементам, по таких фундаментальні дослідження жодна приватна компанія не дозволить собі проводити. У нас цього знову ж нема. У нас оборонпром, ну, вибачте. До речі, от ця реформа Укроборонпрому, коли зараз будуть його там на декілька частин розділяти і таке інше. Уявіть собі. От коротко характеризуйте. Ви знаєте, що у нас міністр економіки, молодий, в минулому уряді, який весь час він дуже гордий тим, що він в американському університеті викладає економіку. Це ви Тимофія Мілованова маєте на увазі? Пан Мілованов. Він зараз голова наглядової ради. Він одночасно голова наглядової ради Укроборонпрома. Я подивився його біографію. Він, я не знаю, служив чи навіть в армії. Що він розуміє в оборонній промисловості? Що він розуміє в циклі, вибачте, замовлення озброєння, ескізний проєкт, технічна документація, виробництво, документація по експлуатації. В цьому циклі він розуміється чи ні? Він... Ігор Петрович, далі, я от не можу втриматися. Він мене дуже розчулив, коли він же такі зараз дописи пише з Америки великі. Він там зараз у нього цикл, якраз він в Пітсбургу там читає лекції з математики. Він пише, вийшов на перерву і провів засідання Укроборонпрому по Зуму. Отак. Ви знаєте, я знаю реакцію від моїх колег західних. Я є членом одного поважного клубу консерваторів, де міністри, прем'єри, президенти. У нас наступне засідання скоро буде. Ми спілкуємося. Я реакцію звідтіля розумію. Ви не розумієте, як я червонію. Що таке Пітсбурзький університет? Економіка. Ну, ведучий, один з ведучих центрів економічної науки в Сполучених Штатах – це Чикаго. А Пітсбурзький університет – ніколи не спеціалізувався на економіці. Це фактично технократи. Далі, ну, війдіть і почитайте, що наш професор, visiting professor, що він там читає. Він читає мікроекономіку, як вести бізнес в країнах третього світу. Фактично, він там є, ну, цікава людина, що він був міністром економіки в нашій країні. Але міністр економіки, макро- і мікроекономіка, ви розумієте, яка різниця? Причому в непрофільному закладі. Далі, математика. Я не знаю, що він читає, але коли ми говоримо, що у нас є школа, Київська школа економіки, у нас економіки нема. У нас ми економіку створюємо африканської країни, сировинний придаток. Ми запрошуємо представника Європейського Союзу і говоримо, що от 30 критичних є елементів корисних копалин. У нас 20 з них є, 30 критичних. Це титан, це цирконій, гафній, літій і таке інше. У нас є з цих критичних, без них нема промисловості Заходу. І взагалі, у нас 20 тут. А взагалі із 120 у нас десь 97. Ми на золоті знаходимося. У нас набагато країн. І ми запрошуємо і говоримо. Не можемо використовувати. Саме останнє. Нема ж надруковано, що ми заключаємо. Ми в самій останній цепочці сировину постачання, що нам сказали в цьому комуніке, що прийшли інвестиції сюди, і ми будемо кінцеву продукцію по титану. 100% титану для Росії і цирконія ми поставляємо в Росії. 100, майже 100%. 98-99. Ви уявляєте, під час війни
це для промисловості ракетної, літакобудування, це основа. І ми навіть виставляємо зараз на приватизацію об'єднаний горно-хімічний комбінат, хочемо його продати, вибачте, що я повторяюся весь час, але по ціні 100 мільйонів доларів – це половина яхти пана Медведчука. Ну, приблизно так. Це ні за що. Там активів в цій компанії на сьогоднішній день на 1 мільярд готової продукції доларів. До приватизації ми повернемося. Оцей міністр економіки, вибачте мене, оціми питаннями треба займатися, а не лібералізацію, відкриття. Ринок прийде сюди, він це не веде. Ми перетворюємося на придаток для потужних економік світу. А звідсіля, де ми візьмемо гроші на переозброєння армії? Де ми візьмемо на те, щоб створити свою потужну... На модернізацію економіки, так? На все. На пенсії, на соціальні виплати. Ми коли збираємося дати гідне життя нашим пенсіонерам, ми збираємося заплатити нашому лікарю і вчителю. Без лікарів і вчителів у нас нема майбутнього. Я так розумію, що ми не збираємося 60... поки що. У них навіть на макрорівні, на системному, нема розуміння, як це зробити. Ну, майже 60 тисяч лікарів виїхало, скоро не буде кому лікувати. Всі фахівці в екологію говорять, що ми на межі. Ми на сьогоднішній день просто граємо в азартні ігри з нашою екологією. Вирубки лісів, бурштин, який достають. А подивіться, лімани наші, що з ними виходить. А Дніпро, де системне розуміння у нашого уряду і, в першу чергу, не економіка. Економіка – це могутній двигун. Ми до економіки зараз ще повернемося, але я не можу не спитати вас сьогодні, я обіцяла глядачам, от про ці серйозні заяви, які сьогодні пролунали від Олексія Резнікова, який міністром і віце-прем'єром. Він сказав на зустрічі з керівником американського фонду Гленом Говардом в США, сказав про те, що Україна стурбована намірами Російської Федерації розмістити ядерну зброю під тимчасово окупованим, на тимчасово окупованому Криму. І в зв'язку з цим він вважає важливим розширити пакет безпеки в Україні, в першу чергу, за рахунок розгортання сил протиповітряної оборони, в тому числі шляхом розміщення американських підрозділів. Закон, наше законодавство це дозволяє, підкреслив глава Мінреінтеграції. От який закон дозволяє? Яка ядерна зброя в Криму? Які американські ракети на території України? От що це все? Наскільки небезпечні такі заяви? Це дуже небезпечна заява, і мені дуже прикро, тому що шановний мною гарний юрист, адвокат, який відповідає за реінтеграцію, але він зараз цією заявою фактично він втрутився в питання національної безпеки і оборони, в зовнішню політику. Причому така заява, яка нічого за собою не має в реальному масштабі часу, щоб ми отримали якісь підрозділи країн НАТО тут, чи якісь ракетні комплекси. Тому що це вирішується, вибачте, при всій повазі до пана Глена Говарда, я також знаю, він прекрасний друг України, гарний дослідник. Але це не урядова think tank, організація, яка не має впливу вирішального на військово-політичне керівництво Сполучених Штатів. І зрозумійте, Сполучені Штати на сьогоднішній день, вони, от зустріч президента Байдена з Путіним, яка багатьох розчарувала тут, головне зараз Сполучених Штатів, щоб не було з'єднання Китаю і Росії, тому що першим опонентом для Сполучених Штатів є Китай. До речі, зараз проходять перший раз військові навчання в північно-західному Китаї, 13 тисяч військовослужбовців, перший раз за всю історію спільні навчання китайсько-російські. 4 літака перекинуті туди російські Су-30. В перший раз майже дивізія перекинута з далекосхідного округу, яка використовує китайську зброю. Тобто рівень інтеграції військових структур вперше – це абсолютно комерсант надрукував. Це відповідь НАТО і відповідь Сполученим Штатам. Вони хочуть клин вбити між Китаєм і Росією. А це показує, що клина не буде, що ви не думаєте на нас тиснути. І ви не думаєте, що в Тихоокеанському регіоні ми не будемо спільно також діяти. І от під цей час, ви зрозумієте, Сполучені Штати
Вони не підуть на сьогоднішній день. У нас замість того, щоб говорити про статус головного партнера поза НАТО з Сполученими Штатами, що ми могли б? І тихо, спокійно, пам'ятаєте, Мітеран, як радив нашому президенту, ви хочете стати членом НАТО, ви хочете стати, тоді проводьте дипломатію тихенько, на пуантах. Коли вже все договорите з всіма, тільки тоді, раді Бога, не робіть от то, що ми робили. Ми і в Конституцію внесли, ми і такі заяви робимо. Ми цим фактично допомагаємо Російській Федерації, його військово-політичному керівництву. Оці картинки. Ви ж розумієте, що на Заході, в тому числі, Russia Today, Супутник, ці картинки всі йдуть. Вони показують, перш за все, для західного світу агресивність України, а не багато... Є країни на Заході, які дуже обережні до американського лідерства. Ви ж знаєте, були навіть заяви, що не згодні багато були європейських країн НАТО по операції в Іраку з боку Сполучених Штатів. Навіть парламент Британії дослідження проводив, а чи треба нам було приймати участь. Тобто не всі союзники в Західній Європі, вони дуже щасливі, коли Сполучені Штати інколи залучають їх майже всліпу для вирішення своїх геополітичних завдань, як вони бачать це. І от яку картинку ми даємо? Ми, по-перше, на Заході показуємо, що це агресивна якась країна, вона повністю під американцями. Хоча американці і не збираються, де ми з ними розмовляли, про те, щоб поставити, на якій підставі. Законодавство наше дозволяє допускати тимчасово на територію України підрозділи. До речі, тут ваш покорний слуга. В 93-му році я воєнний аташе. Вночі мене запрошують в Пентагон. Генерал Веслі Кларк був J5, начальник 5-го оперативного управління. І він мені говорить, що перше навчання, яке в Іворії підготовлено, перше навчання, вже сіли в літак американці на базі ВПС в Німеччині, я змушений відмінити. Ваше Міністерство закордонних справ і Міністерство оборони обіцяли нам дати Status of Force Agreement, дати підписати протокол угоду. Згідно американським військовим на території України надається право екстеріальності. Тобто, якщо вони зробили, ну, машиною збив когось чи щось пошкодив, то придають під юрисдикцію Сполучених Штатів. Я завершую. І він говорить, обіцянки не виконані. Це, можливо, буде величезним ударом для нас. Готується зараз меморандум про військову співпрацю. Це теж буде єдиний вихід у вас. Ви можете зачитати вербальну ноту, що ви, як представник воєнного аташе Сполучених Штатів, ви фактично посол тут, ви від вашого уряду надаєте нам цей статус, бо першого навчання не буде. До речі, перший раз це розповідаю. Я сказав так. Під запис, під магнітофон я від імені України дав цей. Хоча, коли я прийшов додому відверто, я дружині сказав, збираю чемодани. Скоріш за все, на наше відрядження. Отак все починалось. Після 3 місяці, після першого навчання, тільки ми підписали цей документ. Зараз у нас є по законодавству, що ми можемо допускати ці підрозділи, але парламент кожен раз голосує. Де в нас є закон, який дає можливість просто так запросити зараз зброю якусь? Це тільки для того, що в Росії використали, виріжуть. І знову, ви бачите, НАТО підходить до наших кордонів. Вони хочуть поставити ракети. А ракета протиповітряної оборони, до речі, якщо ми будемо говорити навіть про комплекс «Патріот», то по балістичній траєкторії є таке завдання, якщо вистати 45 градусів, змінити бойову головку, поставити на цю бойову головку, припустимо, ядерний заряд. Це вона не як ракета ППО, вона полетить по балістичній траєкторії, вона полетить на, можливо, 400 кілометрів. Це загроза вже. Цю ж всі речі, тактично-технічні характеристики, вони будуть розповідати своїм людям і знову налаштовувати потенційних солдатів, які стоять зараз на кордоні, які знаходяться в окупованих територіях проти України. Чи потрібно нам такими заявами налаштовувати агресора і йому давати можливість пропагандистськи використовувати проти агресивної антиросійської України? Якщо я сам був би дуже щасливий, якщо б 5-та стаття НАТО, парасолька нас закривала. Якщо цього нема, то треба тихенько бути обережними спокійно, з заявами. Обережно і готувати ще раз в Вашингтоні вимагати статуса
особливого партнера поза НАТО. От тут ВТС абсолютно інший параметр. До речі, ми зараз поговоримо про те, як готуються зустрічі, що яка розмова можлива з пані Меркель. Але до цього я хочу просто завершити блок подій і хочу дуже коротко спитати у вас, як у представника, людина, яка знає, що така спецслужба, яка працювала в спецслужбах. Колишній суддя Дніпровського району Чаус заявив, що його викрали в квітні з метою вбивства, і що він стверджує, що вбивство не реалізували, тому що він втік і пройшов 50 кілометрів пішки, добровільно з'явився до СБУ України. Ви як оцінюєте ці заяви? Чи вірите ви в неї? Чи взагалі, що це за абсолютно дика історія, яка вже там більше ніж півроку? Мені дуже важко як професіоналу коментувати ці речі. Всі свідчення пана Чауса, вони зараз мають досить низький коефіцієнт вірогідності. Він зрозумів, що за час одного президента він був допущений до певних політичних таємниць і був вмонтований в корумповану систему політичну. Пам'ятаєте, ми стільки разів говорили, що з 2005 року, коли у нас так звана перша революція, чому говорю так звана? Тому що революція не відбулось, зміни устрою не відбулось. Дуже сподобалося президенту Ющенку та авторитарна система, яку він на нього прийшов. І він тільки укріпляв її. Але слово «революція» дала можливість революційним методом нагинати Конституцію, закони і привести в керівництво силових структур своїх симпатиків, низькофахових, непідготовлених. Янукович це розвив вже до того ж, навіть п'яту колону повністю вів туди. І зараз друга революція, знову говоримо, революція. Ну, революція – це докорінна зміна системи влади, і її не відбулося. Але слово «революція» дуже небезпечно, тому що вона дає можливість порушувати Конституцію і закони України. І таким чином правоохоронні системи, то, про що ми говорили, вони були розтащені по політичним квартирам і по олігархічно-клановим групам впливу. І от зараз історія з суддєю Чаусом – це як? Оці спеціальні дзеркало, служби, правоохоронні органи, яких є під час одного президента політичний непрозорий вплив на спецслужби, правоохоронні органи привів до того, що його вивезли і сховали від покарання. Прийшла друга політична сила. Вона систему не міняє. Вона просто своїх ставить наверху лоялістів, які використовують правоохоронні органи, спеціальні служби для своїх політичних цілей проти минулого президента. І саме страшне, я співчуваю професіональним, аполітичним, позапартійним професіоналам спецслужб правоохоронних органів, які страждають від того, що вони не захищені від політичного впливу. У них же нема всередині цих структур генерального інспектора, до якого може піти співробітник і сказати: робиться операція, політична операція, яка протирічить Конституцію, закону про СБУ чи закону там про поліцію. І я доповідаю, і з цього часу я під захистом свідків. І якщо не реагує президент після доповіді генерального інспектора, в парламенті починається спеціальний прокурор розслідувати цю справу. У нас нема цього. У нас нема в парламенті дійсної опозиції. Знаєте, чому на опозиції? Бо всі в парламенті партії, вони за олігархічну кланову систему. Жодна з цих партій, вона не хоче будувати демократичну систему протидії і контролю. У нас вже Юрій Михальчишин на зв'язку. Ну що ж, нам лишається і людям, які нас дивляться, тільки уявляти собі, як сидять Чаус в сніг і в хуртовину йде 50 кілометрів. Він зараз буде використовувати цю ситуацію для себе. Такі абсолютно якісь дивні заяви. Що ж, пане Юрію, ми вітаємо вас. Ми зараз переходимо до блоку, до обговорення з паном Смішком візиту Ангели Меркель майбутнього. І от я б хотіла, щоб ви, у вас є короткий коментар і є питання до пана Смішка. Прошу. Пане генерал-полковнику, дозвольте вам запропонувати до обговорення наступний аспект, який в цілому характеризує і українсько-німецькі взаємини, і внутрішній стан українських державних інституцій, як вони еволюціонували, а точніше деградували за останні 7 років гібридної війни. От у якому контексті. Позиція Федеративної Республіки Німеччини, як ми знаємо, за останні 7 років насправді зазнавала суттєвих змін.
від категоричної підтримки територіальної цілісності України у 2014 році в гарячій фазі конфлікту до латентної проросійської позиції у пізніші роки, до фактичного порушення санкційного режиму через постачання генераторів фірмою «Сіменс» для будівництва енергомосту в Крим. Пізніше це продовжилося, по суті, енергетичним пактом новітнім Молотова, Рібентропа. І ми повинні наголосити, що в будівництві «Північного потоку-2» зацікавлені були саме німецькі економічні еліти, не меншою мірою, аніж російські. І, звичайно, що такі зміни повинні були стати предметом рефлексії в українських вищих органах влади та управління. Для цього, звичайно, є такий орган, як політична розвідка. Служба зовнішньої розвідки цим має займатися. Я впевнений, що поступову еволюційну зміну позиції німецьких еліт, і, зокрема, канцлерки Ангели Меркель, повинні були своєчасно доповідати українському вищому політичному керівництву для того, аби воно вносило корективи в риторику, зовнішньополітичний курс, врешті-решт, у практичні кроки на міжнародній арені. Як бачимо, за результатами цього або не було зроблено, або не було враховано. І от у цьому контексті в мене виникає запитання, оскільки відомо, що зараз тривають реанімовані дискусії у безпековому, точніше розвідувальному нашому середовищі, які можуть де-факто поховати нашу розвідспільноту. А саме я хочу згадати одіозну ініціативу, нібито під маркою переходу на стандарти НАТО планують Головне управління розвідки Міноборони розділити, його зробити частину тактичну військову розвідку як секцію G2 по стандартах НАТО віддати Генштабу, а стратегічну розвідку перевести під підпорядкування Служби зовнішньої розвідки. Таким чином у нас, по суті, зникне де-юре, де-факто незалежний орган, це є Головне управління розвідки. І ми прийдемо до ситуації, на яку нарвалися колись ще радянські кермани, чи в кінці 20-х років минулого століття, пригадуєте, коли вони навіть спільні резидентури організували по лінії політичної розвідки, ІНО, ГПУ. І розвідупер, власне кажучи, Червоної армії, розвідувальне управління, діяли під одним дахом, їх разом і викривали, і арештовували, і припиняли їхню розвідувальну діяльність. Чи не опиняємося ми сьогодні перед таким же ризиком? І от у контексті наших німецьких друзів і партнерів, які виявили зовсім не друзями і не партнерами, чи можна так робити? Дякую, пане Юрію, за таке цікаве і розлоге питання. Прошу. Я дуже вдячний за ваше запитання. З великою повагою ставлюсь до вашого професіоналізму. І ви бачите дійсно стратегічну проблему для нашої національної безпеки і оборони. Два незалежних канали інформації – це мінімум, що потрібно для того, щоб була альтернативна точка зору. В 99-му році, в грудні місяці, на колегії Міністерства оборони, коли президент Кучма тоді виступив і сказав, що Головне управління розвідки Міністерства оборони на сьогоднішній день стало дійсно ефективною спецслужбою, яка почала давати мені альтернативну інформацію до розвідки Служби безпеки, що дуже важливо. До речі, після цього був шалений тиск під час керування Деркача на Головне управління розвідки Міністерства оборони. Була зачищена, я змушений був піти в відставку, зачищено все керівництво. І через воєнну контррозвідку була спроба повністю поставити під контроль Головне управління розвідки Міністерства оборони. До речі, і кольчужний скандал, і касетний скандал – це в тому числі трагедії, які стали, що певний час Служба безпеки мала монополію на інформацію. Якщо зараз оці плани виношуються, в НАТО, по-перше, нема жодного прикладу, крім БНД, Bundesnachrichtendienst, це німецька розвідка, де стратегічна воєнна розвідка входить в склад БНД. Але це ж Бундесвер взагалі певний час це була структура, яку НАТО вважало, що воно не повинно мати ані ядерної зброї, ані реальних спроможностей для ведення бойових дій. Для нашої країни це смертельна небезпека, якщо такі плани колись будуть виношуватись. Тепер дуже гарне запитання стосовно інформації. Чи доповідалася президенту інформація про люфт, зміну курса Німеччини? Ви знаєте, що саме страшне? Знову повертаємося. Мені розповідали, що з 2005 року наступив певний момент, коли президент починався Ющенко доповіді особисто йому, керівника Служби безпеки, керівника розвідки, вони перетворились на те, що просто передавався за пакет запечатаний.
Потім, через день-два, цей запечатаний пакет віддавався знову назад. Він навіть не вскривав його. Але саме страшне це наступило з Януковичем і після Януковича. Я не пам'ятаю, майже 10 років, будучи керівником розвідок нашої країни, рік і 4 керівником контррозвідки, щоб я доповідав особисто президентові, чи направляв йому документи, і вони повернулися без його резолюції, чи принаймні підпису з датою. Зворотний контроль в всіх країнах світу, він дуже важливий. Тому що, вибачте, президент теж людина. Якщо він перевищує свої службові повноваження і хоче чогось не бачити, не брати до уваги те, що його попереджають. Пам'ятаєте, що у нас от було Іловайськ? Ну, а хто очікував, що росіяни? Вибачте, от це починається з того, що під час 14 років війна почалась, взагалі в адміністрації президента з'явилися заступники глави, які не мали допуску державної таємниці. А президент перестав розписуватися, поверталися документи з підписом, президенту доповідалось. І цей підпис ставився, припустимо, заступником глави адміністрації, чи глави адміністрації, який допуска не мав до державної таємниці. Ви розумієте, приривається тоді будь-який зв'язок причинно-наслідкових дій. І перша особа держави, навіть формально, він цим захищає себе від кримінальної відповідальності майбутньої за те, що інформація була. Він повинен був цю інформацію взяти до, ну, про що говорити зараз, антимонопольний комітет чи Держмайно виставляє стратегічне підприємство на приватизацію. А у них що, є розвідка? Вони отримують від розвідки. А хто є бенефіціар за цим? А хто скуповує стратегічні речі? Тобто тільки комітет з питань розвідки, де керівник комітету майже кожний день повинен доповідати президентові і під підпис доводити до нього зведену інформацію. А керівники незалежних розвідок, якщо якась суперечність, мають також право доступу до президента. Принаймні один раз на тиждень повинна бути доповідь, а якщо потрібно, і кожний день. І все це повинно бути персоніфіцировано. Багато разів говорив, щоденник на столі президента Сполучених Штатів, оцей ноутбук, кожний тиждень іде в архів Сполучених Штатів. Ну, певні речі, оце цифрова, ми говоримо, цифрове урядування, в розвідці це неможливо. В розвідці потрібно підпис і реакція на інформацію, як капітан корабля може вести серед ріфів, айсбергів корабль, якщо воно не буде компасу, якщо нема приборів, в яких ви дивитеся. Розвідки – це очі, вуха. І спасибі за ваше питання, яке ви поставили. Без фіксації, без формалізації, без певної процедури і без незалежних мінімум два канала. Американці що, вони є глупі люди, що 17 розвідувальних служб, 17 незалежних розвідувальних служб, де директор центральної розвідки, голова комітету розвідки, зводить все і персонально несе відповідальність. Причому кожний розвідорган має право не погодитись, він же бачить, коли зведення є, воно їм іде також екземпляр. Дякую, якщо вони мають, він має право доступу до першої особи і довести йому позицію цієї розвідувальної служби. Дякую за питання. Дякую, пане Юрію, за включення. Я розумію, що це дуже велика тема, Ігор Петрович. Можна було б говорити, присвятити їй не одну програму, але все ж таки, повертаючись до сьогоднішнього дня, до сьогодення, от ви сказали, що ви згадали про Іловайськ, там можна згадати про інші речі. От нещодавно, що можна б народувати, що нещодавно виникла така в публічній сфері, де дискусія невелика. Пані Венедіктова сказала, що будуть обнародовані документи, які стосуються Іловайської трагедії, і як це все відбувалося. А їй відповів пан Матіос теж в ефірі, по-моєму, що це неможливо, це все державна таємниця, і неможливо це все обнародувати. От скажіть, як ви вважаєте? Тому що ми, в принципі, нічого не знаємо, що відбувалося. Під час анексії Криму, під час Дебальцево, під час Іловайської, під час захоплення території наших на сході країни. І так можна перераховувати далі. А хтось коли за щось відповість? І чому це все така таємниця? Що там теоретично може бути таємницею? Хто з ким як контактував? Хто здавав, хто не здавав? Хто з ким домовлявся? Що там таке може бути таємницею? Ви знаєте, я знаю, що в законі про державну таємницю, принаймні в тому законі, де я приймав свій час участь,
в його розробці і в прийнятті закону є така норма, що не може бути державною таємницею інформація про скоєні злочини. Є всі підстави говорити, що був злочин. Загинули наші люди. І навіть ця теза про те, що а хто знав, а де в матеріалах справи, де, безумовно. Або треба було знімати після цього керівників розвідок, керівника Служби безпеки, якщо вони не доповідали. А якщо вони не були зняті, то, очевидно, вони доповідали. А якщо не читало вище воєнно-політичне керівництво ці доповіді, не стало підписи, то це халатна бездіяльність з тяжкими наслідками, які теж можуть на довічне ув'язнення піти. Знову, процедури не дотримуються. Це б спеціальна слідча комісія повинна була бути створена і в парламенті стосовно того. Як можна ці речі замовчувати, якщо є вражена імунна система держави? Національна безпека і оборони, органи її забезпечуються, імунна ніхто система. Не покараний. Якщо вона покараний. Вражена, то що, діагноз не треба ставити і лікувати імунну систему не потрібно? Тоді будуть ще десятки таких іловайських, вони будуть повторюватись. Непокарані злочини приводять до нових злочинів, а непокарані урядовці, офіцери відповідних спеціальних служб, силових структур, вони ж можуть зараз знаходитись ще на службі. Безумовно, розслідування цих питань – це захист імунної системи в сфері національної безпеки і оборони. Інакше розпад. Інакше ми знаходимося в ситуації, при якій все це може повторюватись, але з більш жахливими наслідками. І процедура повинна, очевидно, прийняття рішень, провірена, вона діє у відповідності до законодавства і у відповідності до воєнної науки. Це ж не просто люди прийшли, отримали владу, і це їх шайка-лейка, хочуть читають, хочуть не читають, хочуть проводять парад, техніку сюди, яка потрібна була б там би. Вчасно не прийняли рішення. Безумовно, це питання треба досліджувати для того, щоб вилікувати систему. Зараз буде бліц, але я хочу до бліца ще спитати. 22-го тут буде Ангела Меркель. І про що? Тому що пишуть Різне. Говорять про те, що начебто пан Різніков, це те, що він сьогодні сказав, це такий анонс латентний того, про що буде говорити президент з Ангелою Меркель. Там про ракети, про те. Пишуть про те, що будуть вирішувати питання Донбасу, формули Штайнмайєра, там, ну, наші компенсації по Північному потоку і таке інше. Про що, з вашої точки зору, от би, якби вам доручили підготувати цю зустріч, що б ви говорили президенту, про що він може говорити, про що реально просити і не полягати на чому? Ви знаєте, я б нагадав канцлеру Німеччини, що вона приїхала на територію, яка в книгах відомих американців, вона описувалась «Кроваві землі». Ніхто в минулому столітті не постраждав в Європі більше, ніж ми. Перша, Друга світова війна. Двічі пройшла по нашій території Друга світова війна. Від 9, а зараз говорять, до 14 мільйонів ми втратили. 3 мільйони – це діюча армія червона, українці. Мінімум 4-5 мільйонів – це цивільного населення. Ми заплатили за демократію, щастя якої канцлер Ангела Меркель має зараз, біля 9 мільйонів наших сестер, братів. Канцлер Німеччини на коліно ставав в Польщі. Приїздив в Польщу і ставав на коліно. І просив вибачення у польського народу. У нас колись попросив хтось із канцлерів Німеччини вибачення за те, що ми заплатили таку ціну за демократію, за звільнення від фашизму Німеччину. Безумовно, «Північний потік-2» – це удар по нашій, в тому числі, не тільки економічній, енергетичній, по нашій військовій безпеці. І, безумовно, потрібна якась компенсація за це. Але не просто компенсація, я не вимірюю навіть це в фінансах. Ну, очевидно, потрібно газотранспортну систему нашу, треба якась корпоратизація, треба гарантовані поставки. Ви знаєте, що Росія вже зараз, вона дуже талановито розігрує. Вона найбільше сховище газу в Німеччині
і в Австрії про це чомусь у нас ніхто говорить. Під цей час, перед зимовим сезоном, там 3/4 заповнено. «Газпром» продав за цей час звідтіля газ свій, бо він має власність. 1/3 заповнено. Крім того, інформація про те, що в них негаразди з газовими постачальниками. І ціни взлетіли на газ на сьогоднішній день в Європі, а Європа не готова, в неї нема запасів газу. Це ж фактично шантаж, що «Північний поток-2», там же сертифікація під питанням, вона може в часі зайняти. Росія все робить, щоб ця швейцарська фірма, яка володіє начебто трубою, щоб її швидко сертифікували як незалежну структуру. А це значить не 50% по третьому пакету енергетичному, а повністю трубу можна заповнити. І вони все роблять для того, щоб фактично зупинити транзит по всі можливості для цього будуть мати через Україну. Вони наростили через в турецький шлях, через південний потік, вони в цей раз на 40% Румунія, Болгарія, Сербія і штучно відібрали з Європи сховищ газ, вони фактично вже проявляють політику в чисто енергетичних питаннях. Оці питання треба на стол поставити для канцлера і на цифрах довести йому. Ви говорили, що не буде використовувати Росія, вона вже використовує, ви вже заручники є. Це при тому, що скрапний газ, як альтернатива американська, він зараз іде в Азію. В Азії дуже жаркий був час оцей спекотний, і для кондиціювання потрібно дуже багато було енергії. І зараз він відійшов, нема на ринку газу зжиженого Європа, щоб могла компенсувати. Тобто Росія професійно грає. У нас розвідка підготувала ці речі, на стіл поклала президентові для того, щоб він предметно на фактах довів, що Росія використовує вже, ще не сертифікували, а вона вже використовує як зброю енергетику. І безумовно нам потрібна гарантії від Німеччини як локомотива, що цей локомотив буде дбати не тільки про свої економічні інтереси, про дешевий газ для німецької промисловості, а він буде про загальноєвропейську безпеку дбати. І таке загравання з нашим агресором, який на сьогоднішній день, воно об'єктивно зменшує безпеку в Європі, не кажучи, що в першій лінії знаходимося ми. Оці питання я підняв перед канцлером. Бліц, Ігор Петрович, бліц з Ігорем Смішком. А який відсоток, з вашої точки зору, да, наших еліт, не тільки чиновників, не тільки політиків, а еліт там, бізнесу, там, представників інтелігенції, знаходиться сьогодні під впливом іноземних спецслужб, різних іноземних спецслужб? Якщо розрізнити політичні еліти і професійні еліти, професійні еліти, які, на жаль, от коли професійні еліти війдуть в політичні, наша країна пережене Німеччину і стане локомотивом Європи. На сьогоднішній день оці професійні еліти, вони майже, їх, до речі, зменшується дуже, вони виїжджають за кордон, так. Вони вмирають, вибачте, це так. А от політичні еліти, та вони практично всі являються, ну, я не скажу, ну, 90% вони під зовнішнім впливом. Але це псевдополітичні еліти. Деякі з них – це просто люди, високо мотивовані до влади і до преференцій влади, низько фахові професійні вигласи. Ви подивіться останнє дослідження довіри до Верховної Ради. 75% недовіри, 75% населення. Ви уявляєте? А вони ж закони пишуть. Питання від глядача. Чи правда, що згідно угоди між Україною і США про надання військової допомоги Україні для використання зброї та техніки, отриманої від США, необхідно отримувати дозвіл Америки? А також ми зобов'язані потім повертати Штатам цю зброю, яку отримували за допомогою. Чи є такий момент? Єдиний документ, який у нас підписаний, міждержавний,
між нами і Сполученими Штатами, це документ, координатором підписання якої виступав в Вашингтоні, будучи першим військовим аташе. Це меморандум про взаємодію Міністерства оборони США і України, генерал Морозов і Лес Еспін підписали. Це єдиний, до речі, він, цей документ, дав можливість провести Сібріз от зараз, який у нас проводився з країнами НАТО при головній ролі Сполучених Штатів. Там нічого не сказано стосовно цього. А інших якихось міжурядових угод стосовно цього не існує, але можуть бути протоколи про конкретні види озброєння, які нам надаються. Я не знаю, я з 2005 року не є при владі політичній чи при політичних елітах. Мені невідомо, що може існувати якийсь протокол, який на загал все, що нам поставляється, він має чеку застережник. Угу. Очевидно, може. Якесь озброєння, реекспорт, по-перше, безумовно заборонений, може бути якихось видів озброєння, але це, очевидно, не публічний документ. Ще питання від глядачів. Наскільки можна довіряти розслідуванню Біллінгхед? І яка вірогідність того, що Біллінгхед може деякі свої розслідування підганяти під правильну інтерпретацію, для досягнення геополітичних цілей і так далі? І чому не було цього дослідження, яке вони нам обіцяли, цього розслідування? Значить, Біллінгхед – це неурядова організація дуже висококваліфікованих аналітиків. І, припустимо, Христо Грозєва я знаю особисто, була можливість з ним спілкуватися. Це абсолютно порядна, чесна, високопрофесійна людина. Mm-hmm. Він дуже багато допоміг Україні. Він під час агресії MH17 і багато інших, вони дійсно незалежні. Чи західні спеціальні служби вплив? Ну, це знову можуть говорити люди, які не жили, не працювали на Заході. Там є правила і є процедури. Не будуть ризикувати західні спецслужби ніколи, і це для них загроза. Там є опозиція, щоб вони впряму використовували. Отже, безумовно, отже, ми побачимо, прихований теоретично може бути. Угу. Але наразі у мене не було жодного разу, щоб якісь факти говорили про це. Чому не опублікований MH17? Ну, наскільки мені відомо, Христо Грозєв в ефірі, мені здається, Кисельов чи хтось вів на вашому каналі, задавав ці питання. Він сказав, що ми до цього часу, ми ж серйозна організація, нам потрібна друга сторона. У нас нема сумніву, що операція у вас проводилась. Нам дали свідчення представники спеціальних служб ваші, які були в цій, що вона проводилася. Нам не зрозуміло, як вона була зупинена, і аргументація, і наші всі звернення до діючої вашої влади, до вашого військово-політичного керівництва. Дайте коментарі якісь. А ми все ж таки надіємося, щоб була повна картина в цьому фільмі, щоб була і відповідь офіційних ваших представників. Його запитали, мені здається, так якщо вони не дадуть, ви що не публікуєте? Ні. Він сказав, обов'язково публікуємо. Але вони, ви розумієте, як журналіст чи слідчий, всеобічне і повне розслідування. Вони хочуть почути іншу сторону. Вище політичне керівництво, чому операція була зупинена? Ну і нарешті таке фінальне питання. Найнебезпечніші, з вашої точки зору, виклики осені. От чого нам чекати, чого, ну, де серйозні є такі небезпеки? Найнебезпечний виклик – це якщо наша вища політична влада не зробить висновки і терміново не звернеться до не так багато їх залишилось, а політичних професіоналів, і не задіє їх як Вища рада національного порятунку для того, щоб запобігти провалу в економіці, тарифи, те, що твориться, коли приймуть закон про єдину систему моніторингу енергетичних тарифів. Знаєте, мені експерти кажуть, що, можливо, на продукти дуже досить різке підвищення. Це те, що стосується кожної людини. Олія і сахар наша дешевше в рази в Польщі, в Чехії. Ви розумієте, накрутки НДС. Зговор є, антимонопольний комітет цукор не працює. Антимонопольний комітет у нас не працює. Є зговор між гігантами оцими, між торговими великими мережами. Компаніями, мережами. Вони на продажі сировини і на поверненні НДС, вони надприбутки. Ви зрозумієте, держава з нашої, от то, що з нас збирають, а тарифи на ЖКХ в нас в 5-10 разів завищені. Отже, військові небезпеки – раз, економічні серйозні негаразди – тому що два. Міністр економіки і глава уряду повинен бути з глобальним мисленням, як підняти економіку. Чи можлива політична криза? Безумовно.
відразу це приведе до політичної кризи. І якщо наша найвища політична влада буде голову ховати в пісок, ну, об'єктивні обставини можуть спричинити до дуже страшної кризи. Я дуже зацікавлений і молюсь, щоб цього не сталося. Щоб наша влада зрозуміла, що потрібно від популізму відійти і звернутися до тих залишків фахових професіоналів, які б могли антикризові швидкі заходи провести і спасти від цього. Дякую, Ігор Петрович. Ми в фіналі програми. Багато встигли, але я сподіваюся, що ми ще повернемося до всіх цих тем. Що ж, друзі, ми сьогодні у нас в ефірі був Ігор Смишко, глава партії «Сила і честь». І говорили ми про нагайні проблеми сьогодення. Впевнена, що всі ви слухали, не примикнулися. А ми з вами продовжимо цю розмову завтра, обов'язково зустрінемося і обов'язково будемо говорити про те, що насправді відбувається в країні. Бережіть себе, бережіть своїх.